цій функції, що вона потребує реформування, а інакше це буде як Ліга націй в минулому столітті, коли Гітлера ніхто не міг зупинити, коли Гітлер захоплював все нові і нові території, а його вищували, розказували, а вас не слушають, де є. Ось сьогодні ООН така ж ялова, як і Ліга націй в минулому столітті. Ми пам'ятаємо, чим закінчилась політика умиротворення Гітлера. Він напав на Україну, 10 мільйонів українців віддали своє життя за те, щоб звільнити нашу країну від гітлерівської чуми. Ось сьогодні європейські політики проводять таку саму політику відносно Путіна, політику умиротворення. У 2008 році Путін напав на Грузію, з ним хіхікали. Мовляв, нічого страшного, ну де та Грузія, вона далеко, що нам та Грузія? А Путіну по зубам треба було дати тоді, коли він напав на Грузію. Я абсолютно переконаний, що якби в 2008 році, коли Путін напав на Грузію, ввели санкції, створили широкий антипутінський фронт, не було б захоплення Криму, не було б війни на Донбасі. Тому що треба було обламати йому хребет, його планам у Грузії. А коли він побачив, що даремно взяв Грузію на шар, і ніхто його не зупинив, він пішов далі. А далі він взяв Крим без жодного пострілу, і знову його ніхто не зупинив, він пішов на Донбас. Агресор, коли бачив, що його не зупиняють, він іде рівно стільки, поки не отримає здачі. Тому у Грузії треба було зупиняти Путіна, а не хіхікати з ним. У той час, коли російська авіація бомбила грузинські села і міста.